Ламікон обирай, скажи Грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Знаєте, хочу спочатку поговорити от про ту заяву, яку опублікували представники полку Калиновського. Нагадаю нашій аудиторії, що це білоруські добровольці, які воюють разом з ЗСУ і допомагають знищувати російських окупантів на території України. Так ось, якась така, здається, дуже неприємна ситуація сталася. Вони говорять, звинувачують Олександра Азарова. Олександр Азаров, який називає себе керівником організації «Байпол» – це силовики, білоруські силовики проти Лукашенка. І от щось якісь виникли протиріччя. Більше того, вони пана Азарова звинувачують в тому, що нібито він використав певні фінанси, які були мали бути направлені саме на розвиток одного з підрозділів полка Калиновського. Чи ви розумієте, що відбувається? Просто знову ж таки ми говоримо це тому, що це виглядає як такий розкол в білоруській опозиції, і це останнє, чого б ми хотіли бачити. Ну, ви знаєте, розкол може не в опозиції, а от саме у цій організації «Байпол», яка виникла, давайте згадаємо, як після того, як почалися оці масові репресії, фальшування виборів у 2020 році, насильство, певна частина силовиків, тобто міліціонерів, там слідчих, там когось прокурорів, тобто ті, котрі відмовилися чинити оце насильство, коли не сприйняли цей гвалт, цей терор, який Лукашенко запровадив, вони виступили проти чи просто звільнилися, і багато з них просто потім залишили територію Білорусі, але вони мали продовжували мати зв'язки з Білоруссю і, скажімо, організовувати різну інформаційні справи, своє слідство. І це в цілому була дуже цікава, скажімо би, унікальна для білоруської історії організація, яка мала серйозну роботу і дуже серйозні впливи. Але останнім часом вона стала менш помітною. Можливо, це пов'язано так, в тому числі з тим, що частина активу цієї організації приєдналася до полку Калиновського, і не афішуючи, скажімо так, сильно, що вони там є, але брали участь в боях на території України. А від їх імені виступало декілька спікерів, вже було кілька таких конфліктних ситуацій. Ну і зараз така спалахнула найбільш конфліктна ситуація, коли частина людей, які мали там паролі до соціальних мереж, цієї організації, заявили, що Азаров не є їх лідером, і Азаров заявив, що вони, так сказати, винні в цьому. То є така внутрішня суперечка, скажімо, в умовах оцієї одної організації, яка безсумнівно руйнує її авторитет. А чи вплине це на всю білоруську опозицію, скоріше за все, ні. Справа в тому, що сам Азаров є одним з членів так званого перехідного кабінету, об'єднаного при Світлані Тихановській, і там є інші лідери, і тому це дійсно якби погана ситуація, але цей кабінет Тихановської заявив, що буде розбиратися, буде досліджувати цю ситуацію, хто там винний, яка там, тобто не треба поспішати з висновками. Тобто це, напевно, можна сказати, що є такий внутрішній конфлікт у цій організації колишніх білоруських силовиків, які залишилися вірними народу Білорусі і відмовилися від участі в насильстві. Вплине воно, звичайно, і на всю опозицію, тому що Азаров є членом об'єднаного переходного кабінету. Ось, але я думаю, що це можна все-таки подолати, зрозуміти. Хоча щодо майбутнього цієї організації «Байпол», ну так, постануть питання. Ну от ми розуміємо, кому це може бути вигідно. Єдині, хто виграють від такої ситуації, так от від цієї суперечки, яка вже, ну ми бачимо її вже в публічному просторі, виграють тільки самопроголошений президент Білорусі Лукашенко і, можливо, представники російських спецслужб, російських силових структур. Чи це вперше от подібна ситуація виникає? Бо з російською опозицією ми це бачили тисячі разів, мені здається, і навіть зараз бачимо, як в російській опозиції там всі проти всіх. Навальністи ненавидять, я не знаю, представників Ходорковського і так далі. То наскільки монолітною є білоруська опозиція?
Ну, ніколи такого не було, щоб будь-яка опозиція була монолітною в будь-якій країні. Тобто є різні люди, різні лідери, є конкуренція, є багато розмов. Тому, якщо ви не знаєте, наприклад, я можу сказати, що там Зенон Позняк не дуже любить Тихановську, що Андрій Саніков також не любить, що є інші лідери. Тобто є певні суперечки, але всі знають, хто що, про що говорить, тому що це відомо. Ось, а такої аж повного моноліту немає, і ніколи не було, і не знаю, чи колись буде. От, це лише в диктатурі можливий моноліт, і то маловірогідно. Тобто є певні, значить, це непорозуміння, конкуренція, вони впродовж довгого періоду завжди так були в білоруській опозиції. Ось, але в більшості люди, які там довкола Світлани Тихановської, Варшавського та Вілінських еміграційних, скажімо, осередків, вони більш-менше тримаються разом. Інша справа, що їм все важче і важче мати контакти з Білорусією, з активом, тому що там актив перебуває в тюрмах або, скажімо, в яких інших більш складних умовах. Тому тут важко сподіватися, що завжди буде все там тихо і гладко. Ну, от, знаєте, ми просто пам'ятаємо ту таку яскраву акцію. Йшлося про атаку на розвідувальний радіолокаційний такий літак російський, який знаходився на аеродромі в Мачулищах в Білорусі. А-50, здається, він називається. І от дронами він був вражений. І саме от з паном Азаровим, з Олександром Азаровим в нашому ефірі ми говорили. Він сказав, що от відповідальність за цю діяльність, за цей такий красиву таку операцію бере саме Байпол. Чи означає те, що зараз є суперечки всередині цієї організації, що, можливо, це може вплинути на такі диверсійні акції? Ну, звичайно, може вплинути. Ми до кінця не знаємо, скільки там брала участь, скажімо, українські спецслужби, скільки Байпол, але все-таки сказав би, що Байпол має, де будемо говорити в теперішньому часі, має непогані зв'язки з Білоруссю, він має мережу своїх, скажімо, інформаторів, і він має досвідчених людей за кордоном. Тобто це я чому кажу, що це була така унікальна організація, тому що не просто політики, а люди, які мають конкретний досвід та конкретні зв'язки і розуміння. Ось як буде далі? Ну, важко сказати, тому що наразі так нових таких подібних акцій непомітно. Це дуже дуже жорстко там Лукашенко контролює кордони і всі можливі місця. Тобто це ситуація щодня, скажімо, зміцнюється, скажімо, цей режим з точки зору силового, скажімо, і утиску всіх можливих прояв. Тому це діється, треба таки признати, все це діється на еміграції. Пане Валерію, також от ви згадали про білоруські кордони. Ми пам'ятаємо два таких рейди, які здійснювали російські добровольці. Вони були в Білгородській області двічі за 2 тижні, і досить яскраво все це виглядало. Звичайно ж, що після цього почали говорити, а чи можуть, скажімо, представники полку Калиновського зробити щось подібне в Білорусі. Чи ви уявляєте подібну акцію, подібний рейд, подібну операцію? І якою могла би бути мета, на вашу думку, чи варто здійснювати щось подібне в Білорусі? Ну, ви знаєте, я все-таки журналіст, який розповідає про те, що відбулося і що могло б відбутися. Це вже інші могли б вам коментувати. А єдине, можу сказати, що зараз за умову цієї війни, цієї неспровокованої великої кампанії агресивної Путіна проти України, трапляється будь-що, тут нічого неможливо, скажімо так, не допускати, так? Дуже дуже важкий період, і зрозуміло, що і Лукашенко цього боїться, то напевно можу сказати. Так, ми розуміємо. Ну і представники полку Калиновського, вони не приховують того, що, перша їхня мета – звільнити Україну від російських окупантів, а далі, звичайно, звільняти Білорусь від самопроголошеного президента Лукашенка. Ми побачили, що Лукашенко не помер.
Пам'ятаєте, так? От була якась хвороба незрозуміла, він був з перебинтованими руками, погано говорив, публікували, його прес-служба публікувала такі відретушовані фото, які нагадували воскові фігури. Зараз він знову з'явився. От якщо подивитися на, як це сказати, на цей період після хвороби, то що ви бачите в активності Лукашенка, як можна оцінювати його дії? Ну, буквально вчора так, що він зустрівся з Путіним знову в Сочі. Ну, він старався показувати, що він здатен далі проводити якусь активну діяльність, що він далі контролює ситуацію. Тобто, ну, особливо, коли була хвороба, то йому це було досить важко. Ну, пізніше, начебто, хвороба пройшла, і він далі проводить різні наради, звільнення, призначення і так далі. Ось, ну, але що це ще дуже негативне, що він робить, чи разом з ним, чи через нього роблять, це оці заяви, ці договори про перевезення російської тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. Спочатку були заяви, потім підписали міністри угоди, змісту якого ми досі не знаємо, тому що вони не опубліковані, але формально було заявлено, що вони дозволяють перемістити російську тактичну ядерну зброю. І потім негайно там виявилося, що Лукашенко мусив поїхати до Сочі на зустріч з Путіним. Ця інформація він розказав, ну, буквально, скажімо, позавчора на зустрічі з секретарами Ради безпеки країн ОДКБ, от такої організації пострадянської. І тут же полетів до Сочі, де він мав зустрічатися з Путіним, і щоб і тоді пролунало оце найважливіше, що хотів, щоб всі почули Путін сказати, що всі домовленості щодо перевезення ядерної зброї на територію Білорусі виконуються після того, як буде підготовчий період закінчено, і 7-8 липня вони збираються вже перевозити оцю тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Ну, нагадаємо, що десь за пару днів, 11-12, там в недалеко Білорусі, в Вільнюсі, буде саміт НАТО, і це виглядає, що є така політична заява, щоб якось, не знаю, залякати чи не залякати, але все-таки виявити таку ініціативу напередодні того, як всі лідери країн НАТО зберуться десь за 180 кілометрів від Мінська, а від білоруської території взагалі там за 30-40 кілометрів. Це така агресивна поведінка, якщо не в військовому плані, то в політичному точно. В військовому плані, звичайно, не говорили про це, тому що так подібні дії є таємницею, це відверто сказано було. І Лукашенко на це фактично нічого там я не почув, що він щось сказав. Він говорив про якісь питання там двосторонні, там економічні і так далі, але його фактично поставили перед фактом. Тобто виглядає, що він не контролює цей процес і не опирається ньому. Пане Валерію, тут цікавий момент, що ми спілкувалися щодо того, а от яким чином йдуть оці приготування для переміщення тактичної ядерної зброї на територію Білорусі, і говорили з Олександром Азаровим. Так, от ми почали нашу розмову з цього політика, опозиційного білоруського політика, члена перехідного кабінету Світлани Тихановської і очільника, ну, як нам здається, все-таки організації БАЙПО, хоча всередині, бачите, є різні погляди на це. Так ось, ми запитали у нього, а от з тих джерел, які він має на території Білорусі, чи можна було побачити приготування, ну це ж мають бути укриття, це ж не жарти, це ядерна зброя. І він сказав, ні, нічого подібного ми не бачимо, ніяких приготувань, нічого такого, щоб вказувало на те, що, ну, от саме в ці місця, там, звичайно, що вони є, ще з радянських часів щось з ними було, але станом на зараз вони можуть бути в неналежному стані. Хотів запитати у вас, як у колеги, можливо, ви спілкувалися з іншими представниками, можливо, білоруської опозиції, а що вони вам кажуть? Чи вони підтверджують, що, ну, от є ознаки підготовки до того, що ядерна зброя надійде в Білорусь? Ну, тут треба, скоріше всього, спілкуватися з розвідними службами країн НАТО, там, Польщі, Литви, України також так далі. Вони більш-менше, я думаю, адекватно можуть це оцінити. Їхніх оцінок такі, вони співпадають, тому що вони там не помічають якоїсь такої активності. Можливо, все це залишається на рівні риторики, тому що ось
Путін говорить, що 7-8 липня. А як має виглядати оця підготовка, яких там склади, чи що, чи поставити на бойове чергування? Вони хочуть якісь іскандери з ядерними, значить, це головками. Тобто, це треба, щоб фахівці говорили, які розуміються на ядерній зброї, і розвідники. А те, що я знаю, то те знаєте і ви. Таких непомітно якихось. Чи не випливли, чи невідомі, чи їх нема. Так. Ну, я просто думаю, що це якраз і може бути показником. Ну, якщо дійсно готуються серйозно, то все-таки це неможливо не побачити. І, звичайно, також говорять от про це розміщення, як розміщення тактичної ядерної зброї, можливе розміщення, ми ще не знаємо, чи воно справді відбудеться, як про ще більшу втрату суверенітету Білорусі, тому що Росія зі свого боку заявляла, що вона буде контролювати цю ядерну зброю. Це означає, що має бути розміщений гарнізон російський, певна кількість російських військових. Ми запитували, скільки це може бути. Нам експерти казали, ну, що декілька сотень. Так ось, той факт, що завжди знаходиться декілька сотень російських військових з ядерною зброєю на території Білорусі, як вам здається, що це означає для Лукашенка і для суверенітету його країни? Ну, країни, яку він, звичайно, вважає своєю власністю. Це дуже небезпечно для Білорусі з точки зору ядерної безпеки, тому що Білорусь постраждала від Чорнобилю і після цього не хотіла б жодних проблем мати з ядерною небезпекою. І це було прописано в Конституції Білорусі, але Лукашенко якби через фіктивний референдум минулого року викреслив це положення щодо без'ядерного статусу в Білорусі. Ось і те, що Росія і далі. А це йдеться про щодо небезпеки. Це дійсно небезпека для Білорусі. Підвищується дуже серйозно. І друге, ми бачимо, що росіяни самі тут багато що хочуть робити, контролювати і діяти. І вже і ставлять Лукашенку перед фактом. Тобто це дуже-дуже є обмеження. Не знаю, наскільки воно добровільне, але обмеження Лукашенком суверенітету Білорусі. І взагалі, слухайте, якщо він дозволив дії з території Білорусі для російської армії, напад на Україну, агресивну по війну з білоруської території і запуски ракет, і так багато чого, і став співучасником всього цього, то це говорить, ну, що так, на жаль, тут щодо суверенітету дуже серйозні обмеження. Ну, мабуть, Лукашенко, коли надавав територію Білорусі для того, щоб звідти також здійснювався напад на Україну, то ну, він, мабуть, вірив російським розвідданим про те, що все має закінчитися максимум за пару тижнів, просто має бути захоплена Україна, ну і він зможе також отримати певні дивіденди. Зараз ситуація дуже по-іншому виглядає. Ми також цього тижня побачили таку страшну катастрофу. Так, це акт геноциду, акт екоциду з боку Росії, а саме підрив Каховської ГЕС. І Лукашенко, як це сказати правильно, такий міньйон Путіна, спрацював разом з ним в парі, він взагалі сказав, що от Україна це підірвала Каховську ГЕС, і я тут хочу наголосити на от його логіці, яку він демонструє, що для того, щоб приховати наслідки свого невдалого наступу. Тобто, ну, розумієте, так? Там Україна, значить, йде в наступ. Наступ невдалий, як каже Лукашенко. І для того, щоб ніхто це не побачив, ми ще й підриваємо дамбу і створюємо, ну, от, проблему на десятиліття на цій території. Позиція Лукашенка тут. Чи могла б вона бути іншою? Ну, ясно, що він повторює все це, що говорить російська пропаганда. Він дуже старається потрапити, тому що хотів би почути Путін. Чи Путін йому говорить, і він потім повторює. Тобто це ми розуміємо, що він, чи яка в його позиція, що якось довести він це не може, звичайно, це така. Я б сказав, що як багато експертів, звертають увагу на те, що Лукашенко все-таки готовий Путіна максимально підтримувати язиком. От на цього він не шкодує жодних зусиль. От язиком, хоч так, хоч сяк, він оце продовжує таку
агресивно, звичайно, невідповідно до його до статусу якогось такого, і що є держава своя, що він там щось там керує, так сказати. Це ганебне насправді те, що він говорить. Але, мабуть, саме найважливіше, що він обмежується до, скажімо, участі в війні язиком. Ну, це добре, що язиком, з іншого боку, бачите, ядерна зброя. Ми спілкувалися з нашими польськими колегами, спілкувалися з литовськими колегами. Розуміємо, що це пряма загроза саме цим країнам, хоча ці іскандери можна запускати і далі по Європі. Там цікавий такий момент, що кажуть, ну, звичайно, ми розглядаємо це як загрозу, як ескалацію. З іншого боку, ну, от є Калінінградська область, так, і зрозуміло, що Росія вже багато разів казала, що саме в Калінінградській області може розміщувати, чи розміщує вже тактичну ядерну зброю. І тут, знаєте, виглядає ця ядерна зброя такою тактичною ядерною зброєю Шрьодінгера. Вона ніби чи то є, чи то її немає. От як ви гадаєте, чи є у Європи, чи залишилися механізми стримування, і якими мають бути наслідки для Лукашенка, якщо ця зброя або з'явиться, або вони просто заявлять, що вона там є? Ну, це питання краще задати лідерам цих країн і НАТО і так далі, тому що це дуже серйозна ескалація. Навіть розмова про це, навіть підписування договорів про це, які Москва і Мінськ начебто підписали, ось і ті заяви. Це дуже серйозна ескалація, яка ставить під загрозу безпеку в регіоні, не тільки в Україні, ще й в Білорусі, в сусідніх інших державах. І все це розглядається, ну, можна так сказати, в плані підтримки цієї війни якоїсь там, такої організаційної, політичної, ідеологічної, залякуванням, що Росія веде проти України. То тут контекст дуже-дуже зрозумілий, і відповідь мають дати відповідальні люди, особи, чиновники, президенти країн, які сусідні і які мають вплив і мають розуміння про це. Тут дуже-дуже серйозна ескалація. Я впевнений в тому, що ви чули це від представників білоруської опозиції, і вони зазначають, що немає дзеркальних санкцій щодо режиму Лукашенка, подібних до того, що є щодо Росії, і що саме Білорусь продовжують використовувати Росію для постачання підсанкційних товарів, і те, що у Білорусі залишаються можливості для того, щоб це робити, допомагати воєнній, військовій машині Путіна. Чому не чують білоруську опозицію? Чому ще після 20-го року не було зроблено максимально для того, щоб придушити оцей диктаторський режим? Як ви гадаєте, чи є у вас пояснення для себе самого хоча б? Ну, чому не чують? Чують, зустрічаються, розуміють, розмовляють, миру запроваджують санкції проти режиму Лукашенка і ще раніше за путінський, в 20-му, 21-му роках. Четверта частина білоруської економіки потерпає від санкцій, це визнає уряд Білорусі, вони шукають інші шляхи. Немає можливості вільно продавати там багато білоруських товарів, в тому числі калій і так далі. Тобто вплив на це є, розуміння є, міжнародна ізоляція є. Ну і це все, що, ну, може, ще більше якихось економічних чи якихось важелів там візових і так далі. Санкції Європа могла б. Ось, і вона приймає такі, але як воно вплине, як змінити цілком, ну, ясно, що ми розуміємо, що вона діє так, як вона, скажімо, як вона може, як вона розуміє, як вважається і як прийнято, так, це така ситуація. Я б не сказав, що це забули, махнули, ні, це розуміють, але все-таки я думаю, що є інші важливіші геополітичніші теми. Зокрема, найважливіше, щоб, я думаю, з моєї точки зору білорусів, і в тому числі опозиції, і щоб не було безпосереднього втручання білоруської армії в конфлікт, в війну в Україні на стороні Росії, а така загроза є. Тому є багато різних ініціатив, розуміння,
Ось, ну, ви, може, чули, що Макрон нещодавно говорив про Білорусь, що треба обережніше, щоб не дати якісь можливості маневру. А хтось інакше думає, якась там країна, як Португалія, виступає за те, щоб не так запроваджувати санкції проти білоруського калію і так далі. Є багато думок, багато можливостей і багато є хто за, хто проти. Ось, ну, але найважливіше – це те, що відбувається в Україні. Тому про це, перш за все, дбає, так як говорить білоруська пропаганда, колективний захід, західна спільнота. Ох, ну ви знаєте, щодо Макрона, при всій повазі, все-таки в нього багато було і щодо Путіна, що треба дати йому можливість зберегти обличчя. Так що це зараз зберегти обличчя Лукашенка чи дати йому можливість для маневру виглядає також не дуже розумно, але це, звичайно, його справа. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю розмову. Валерій Калиновський, журналіст Білоруської служби Радіо Свобода, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.